Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая. Тисячі українців захищають незалежність щодня, щогодини. У їхніх серцях живе справжній вільний дух козацтва і генетичний код, який створює, підтримує незалежну націю. І ми безмежно їм дякуємо. Телемарафон «Незалежність» дивіться на телеканалі «Еко-ТВ». З днем народження, моя країно!